Вітаю, це україномовне історичне шоу «Хісторі». За проханням нашого підписника, сьогодні я підготував розповідь про Ілона Маска. Приємного перегляду! Ілон Маск – авантюрист в третьому поколінні. Коли в 1948 році його дідусь мігрував з Канади до Південної Африки, він розібрав свій літак по гвинтиках і перевіз на нову батьківщину, а потім зібрав заново і подорожував по всьому світу. Дід Маска загинув 77 років за штурвалом літака. Ілон народився в 1971 році в Південно-Африканській Республіці. Він був найстаршим з трьох дітей в сім'ї інженера Ерола Маска та відомого дієтолога Маї Маск. Після розлучення батьків в 1980 році Маск спочатку залишився з матір'ю, а потім переїхав до батька, хоча розповідати про нього ніколи не любив. Певно, через те, що стосунки в них були доволі напруженими. Як і всім занадто розумним дітям, подружитися з однолітками юному Ілону не вдавалося. Одного разу він був навіть госпіталізований через втрату свідомості, після того, як його жорстоко побили хлопчаки. Але в нього був брат, з яким вони й говорили про майбутнє економіки, енергетики та людства за загалом. У Канаді амбіційний юнак вступив до одного з найпрестижніших вишів країни та світу – університету Куїнс. А через два роки він перейшов в американський університет штату Пенсильванія, де отримав диплом бакалавра з двох дисциплін – фізики та економіки. Потім Маск став аспірантом при Стенфордському університеті, але покинув навчання. Саме тоді зі своїм братом Кімбелом Ілон заснував першу IT-компанію Zip2, яка спеціалізувалася на розробці програм для публікації новинного контенту і підтримки сайтів. Інтернет щойно став доступним, і Маск наполегливо доводив газетярям, чому їм треба з'явитися в мережі. Він не тільки працював з самого ранку до пізнього вечора, а й жив у орендованому офісі. Коли в 1999 році його зі скандалом видворили з власної компанії, майбутній марсіанин витратив 22 мільйони доларів на гоночну машину Макларен, яку, до речі, досить швидко розтрощив, і навчально-бойовий літак L-39. Гроші, що залишилися, він вклав у свій стартап XCOM, майбутній PayPal. З PayPal Маск вийшов у 2002 році, маючи 150 мільйонів доларів в кишені і традиційним скандалом. Зрозумівши, що з нього вистачить звичайних компаній, він вирішив вкладати гроші в дитячі мрії. Тепер Ілон Маск мріє померти на Марсі. Якщо Ілон Маск не літає в костюмі залізної людини, до речі, саме Маска вважають прототипом Тоні Старка, винахідник також знявся в епізоді культової стрічки. То хіба що через брак часу. Весь інший потенціал у нього точно є. Найдешевші і ефективні ракети Falcon, електромобілі Tesla, надзвуковий потяг Hyperloop, проект освоєння Марса стали справжньою сенсацією. Хоча їм пророкували цілковитий провал. На тлі інших гігантів Кремнієвої долини, які не виробляють нічого вартісного, Маск виглядає ексцентричним мрійником, який справді хоче змінити світ. Щоправда, репутація в Маска не найкраща. Працівники скаржаться на його страшенну вимогливість та вибуховий характер. Та хіба можна по-іншому втілювати неможливе у реальність? Звичайно, назвати Маска винахідником електромобіля не можна, адже перше авто на електротязі з'явилося ще до винаходу двигуна внутрішнього згоряння у 1841 році. Але саме Tesla Model S став по-справжньому успішним електрокаром. Він поєднує в собі просунуті зелені технології, прекрасні технічні характеристики та є воістину люксовим седаном. Кілька разів Tesla опинялася на межі банкрутства. Маск неодноразово затягував терміни поставок. Ніхто не вірив, що нова автомобільна компанія зможе конкурувати із автогігантами. Але в 2012 році Tesla Motors випустила Model S – седан, від якого в усієї автомобільної галузі перехопило подих. Model S була визнана не просто найкращим електрокаром, але й найкращим автомобілем взагалі. Тепер компанія працює над власним автопілотом та встановлює різноманітні рекорди. А кожен автовиробник з легкої руки Маска, який розкрив патенти Tesla, випускає свій електрокар. Так, люди побували на місяці, але відтоді не зробили нічого вартісного, сказав Маск і вирішив струсунути аерокосмічну галузь справді революційними проектами. Створивши SpaceX, Маск вступив у битву з гігантами ракетобудування. І хоча два перші запуски ракет багаторазового використання Falcon закінчилися провально, Маск не полишав цей проект, шукав гроші і таки зумів досягнути успіху. На сьогодні ця ракета-носій доставляє вантаж на МКС. І це перша приватна компанія, якій довірили цю місію. А от повернення і
повторне використання першого ступеня Falcon так здешевило польоти, що залишило далеко позаду своїх конкурентів. У цьому, до речі, ще одна родзинка Маска керівника. Він з нуля вивчав особливості ракетобудування і довів, що для створення ракет не потрібні мільярди доларів. Грандіозний успіх Маска здається низкою випадковостей, але насправді є плодом величезної праці та економії. 6 лютого 2018 року Маск офіційно відкрив нову еру космічних технологій. Його компанія SpaceX провела успішний запуск надважкої ракети-носія Falcon Heavy зі стартового майданчика на мисі Канаверал у Флориді. Зараз капсула з електромобілем Tesla, у якому грає пісня Девіда Бові «Space Oddity», існує у космосі. Маск також замахнувся на революцію в транспортній галузі. Він надумав побудувати вакуумний потяг Hyperloop. Цей вид транспорту передбачає, що потяги будуть рухатися за допомогою магнітної левітації всередині спеціальних труб у вакуумі або сильно розрідженому повітрі. Сам Hyperloop зможе розвивати швидкість понад 1200 км за годину. Розташована на спеціальних опорах трубопровідна траса поєднає Лос-Анджелес і Сан-Франциско. Відстань в 600 км можна буде подолати за півгодини. Звучить фантастично, і так воно і є, але Маск вже взявся до справи і спорудив перші ділянки системи надшвидкісних перевезень у Неваді та виготовив першу пасажирську капсулу. Усе, що робить Маск, поєднує єдина радикальна мета – заселення Марсу. І якщо зараз комусь це під силу, то саме йому. У вересні 2016 року винахідник представив план колонізації Червоної планети. Маск стверджує, що перших людей на Марс можна буде відправити вже у 2024 році. При цьому дорога займе 80 днів і летить у шалені гроші. Зараз Маск оцінює вартість подорожі до Марса в 10 мільярдів доларів на одну людину. Реальна колонізація можлива тільки при зниженні вартості перельоту до 200 тисяч доларів. Для створення колонії на Марсі будуть потрібні близько мільйона осіб, а це приблизно 10 тисяч рейсів туди-назад за 40 років. При цьому перші підкорювачі Марса не зможуть швидко, а можливо і взагалі ніколи, повернутися на Землю. Маск також визнає, що перші подорожі на Марс можуть бути надзвичайно небезпечними для колоністів. Маск також анонсував ще один грандіозний проєкт – політ космічних туристів до Місяця. У чому ж секрет успіху Маска? Ілон Маск – неймовірний трудоголік, який присвячує роботі 400 годин на місяць. Декілька разів на місяць він літає в Каліфорнію, щоб займатися проєктами своїх дочірніх компаній – Tesla Motors і Solar City, а також будує в пустелі супершвидкісний потяг Hyperloop. При цьому він виховує 5 синів і скаржиться співробітникам. Занадто багато тих, хто перестав працювати по суботах.